Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні в ефірі черговий випуск телепередачі «Цивільний захист». І сьогодні мова піде про таке. Пожежі, які виникали на території області у липні. Рятувальники застерігають громадян дотримуватися правил відпочинку на водоймах. Пожежна безпека під час збирання врожаю. Підведені підсумки закінчення навчального року. Рятувальники забезпечили пожежну та техногенну безпеку на Прощі у Зарваниці. Третього липня о 18:40 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла по вулиці Бродівська у місті Тернопіль. Горіло приміщення в'язального цеху, одного з приватних підприємств міста. Загоряння виявили працівники об'єкту та власними силами намагались приборкати вогонь. Але, зрозумівши, що самостійно не впораються, викликали рятувальників. До місця події негайно було направлено два пожежно-рятувальні підрозділи. На момент їх прибуття вогонь охопив площу будівлі близько 90 метрів квадратних. Завдяки злагодженим діям вогнеборців пожежу вдалося швидко локалізувати та не допустити перекидання вогню на сусідні будівлі. Враховуючи те, що подія відбувалася в промисловому районі міста, де розміщено ряд складських приміщень, завантажених легкогорючими матеріалами, наслідки пожежі могли бути катастрофічними. 5 липня о 14:36 на пункт зв'язку 16-ї Державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на відкритій території торфополя поблизу села Кути Шумського району. На виклик негайно вирушили рятувальники. По прибуттю на місце стало зрозумілим, що горить суха трава на площі 2 гектари. Також виявлено займання торфу окремими осередками на площі близько 1 гектара. Пожежа набирала опертів. Існувала загроза поширення вогню на решту території, тож було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів. На даній пожежі залучалося особовий склад у кількості 20 чоловік, 3 одиниці основної пожежної техніки, 1 одиниця пристосованої пожежної техніки та техніка торфобрикетного заводу. Дане гасіння пожежі ускладнювалося віддаленням водожерела, високою температурою повітря навколишнього середовища, яка дозволяла швидкому розповсюдженню полум'я по сухій траві та торф'яному полю. 19 липня о 12:26 поблизу села Бабинці Борщівського району виникла пожежа на полі з пшеницею, яке належить агрохолдингу «Мрія». На виклик оперативно вирушив черговий караул 8-ї Державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття до місця події площа пожежі становила орієнтовно 20 гектарів. Завдяки вмілим та професійним діям вогнеборців вдалося зупинити розповсюдження полум'я та локалізувати пожежу. 21 липня о 8:50 на пункт зв'язку 11-ї Державної пожежно-рятувальної частини управління надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля на автодорозі Бурсуки-Синівці. На місце події негайно вирушили рятувальники в складі одного відділення на автоцистерні. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено легковий автомобіль «Шкода Октавія». Небезпека даної пожежі полягала у тому, що автомобіль знаходився поблизу поля, засіяного ріпаком. Існувала загроза перекидання вогню. Рятувальники діяли злагоджено та оперативно. О 9:00 пожежу локалізували, а уже о 9:07 ліквідували, врятувавши 40 гектарів ріпаку на корені. Дев'ятого липня працівникам служби порятунку довелося взяти участь у суперечці двох колег, один із яких вирішив довести, що він таки зможе подолати плесо тернопільського ставу. Як закінчилась ця історія, дивіться у наступному сюжеті. О 15:53 до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про те, що на середині тернопільського ставу знаходиться людина, яка, ймовірно, самостійно не може доплисти до берега. На виклик негайно вирушило чергове відділення 1-ї Державної пожежно-рятувальної частини міста Тернополя. За зовнішніми ознаками на Тернопільському ставі на відстані 400 метрів знаходився
чоловік в складі одного відділення на рятувальному човні добрались до потерпілого. Потерпілий від рятувальних робіт відмовився, він був впевнений в своїх силах. Рятувальники супроводжували його до берега. Після прибуття до берега потерпілого було передано працівникам швидкої медичної допомоги. Проте не кожна така історія має щасливе закінчення. Як свідчить статистика, з початку року зареєстровано 28 випадків необережного поводження на воді, 22 з яких мають трагічний характер. Тому рятувальники вкотре наголошують на необхідності дотримання правил безпечного відпочинку поблизу водойм. Нещодавно такий профілактичний рейд був проведений на березі Тернопільського ставу. Працівники пожежно-рятувальної служби розповіли основні правила безпеки під час перебування біля водойм. Також спілкувалися із місцевими мешканцями щодо заборони купання у необладнаних для цього місцях. Адже у Тернопільській області офіційним місцем для купання визначено лише дальній пляж. Інших водойм, які відповідають спеціальним вимогам, в області немає. Рятувальники – професія мужніх і сильних людей. Кмітливість, витримка, швидкий розум та стресостійкість – і це ще не закінчений перелік якостей сучасного бійця. Кожен представник цієї благородної професії зобов'язаний бути справжнім професіоналом, адже часто у їх руках є доля і життя інших людей. По завершенню навчального року був проведений підсумковий контроль, де кожен рятувальник області показав свої теоретичні знання та практичні вміння і навички. Цьогоріч у здачі заліків по підсумковому контролю приймали участь більше 800 фахівців, управління та підпорядкованих підрозділів. Загальна оцінка службової підготовки в порівнянні з показниками 2014 року є значно кращою, що яскраво свідчить про те, що тернопільські рятувальники не лише підтримують свою професійність, але й працюють над її вдосконаленням. Також були проведені підсумки огляду конкурсу на кращу організацію газодимозахисної служби пожежно-рятувальних підрозділів управління ДСНС України у Тернопільській області. Наступає найспекотніший період літа – час, коли у хліборобів кипить робота по збиранню вирощеного врожаю, що супроводжується великим ризиком виникнення пожеж на хлібних масивах. З метою недопущення виникнення пожеж під час збирання, перероблення та зберігання зернових культур в ході жнивної кампанії, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з інспекторським складом підпорядкованих підрозділів постійно проводять рейдові перевірки агропромислових комплексів на території Тернопільської області. Під час перевірок особлива увага звертається на стан електрогосподарства, шляхів евакуації, систем опалення, наявності працездатного зовнішнього протипожежного водопостачання, протипожежної автоматики тощо. Інформація про результати перевірок направляється до місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування, керівникам підприємств для вжиття відповідних заходів. Сьогодні кожен керівник агропромислового комплексу усіх форм власності повинен знати вимоги пожежної безпеки, дотримуватися їх та пам'ятати, що до початку жнив вся зернозбиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні бути відремонтовані, оснащені справними іскрогасниками та забезпечені сертифікованими вогнегасниками. Слід зауважити, що перед початком збирання врожаю зерносклади і зерносушарки повинні перевірятися власником на відповідність вимогам пожежної безпеки. Виявлені недоліки необхідно виправити до приймання зерна. Всі працівники, залучені до збирання врожаю, проходять протипожежний інструктаж. Мотопомпи та пристосовану техніку слід обладнати пристроями для гасіння пожеж. В сільгосппідприємствах усіх форм власності з питань забезпечення пожежної безпеки при збиранні врожаю необхідно провести перевірку боєздатності добровільних протипожежних формувань. Всі хлібні поля до збирання врожаю повинні бути підготовлені, а саме – обкошені та оборані захисною смугою по периметру шириною не менше 4 метрів. Масиви розбивати на ділянки площею 50 гектарів. Між ділянками слід робити прокоси завширшки 8 метрів. Рятувальники звертаються до сільгоспвиробників. Не варто легковажити питаннями пожежної безпеки, тим самим наражаючи на небезпеку людське життя, майно
та матеріальні цінності. Пам'ятайте, пожежу легше попередити, ніж погасити. І, як доводить практика, застереження рятувальників не є марними, адже за лічені хвилини вогонь здатен звести на нівець багатоденну, кропітку працю хлібороба. Щороку на Тернопільщині відбувається всеукраїнська проща до Маріївського духовного центру в селі Зарваниця. Статус прощі та кількість людей, які беруть у ній участь, невпинно зростає. Пожежну та техногенну безпеку при проведенні урочистих заходів забезпечують і рятувальники. Цьогоріч такий захід відбувся 18-19 липня. Серед його учасників був глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, представники духовенства, чимало відомих політиків і представників влади, а також керівництво Тернопільської області. Для забезпечення пожежної та техногенної безпеки управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області було розгорнуто мобільно-оперативний штаб, залучено 40 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки. Також рятувальники встановили пункт забезпечення, де паломники мали можливість отримати гарячу їжу та переночувати. Ми забезпечуємо пожежну техногенну безпеку і пішими постами з первинними засобами пожежного гасіння, також розгорнені намети для прочан і встановленням польової кухні. Також працює і вибухопіротехнічна група, знаходиться в резерві на випадок будь-якої ситуації, яка, не дай Боже, може статися. Всього залучено до заходів від рятувальної служби, 10 одиниць техніки та 40 чоловік особового складу. Рятувальники готові виконати завдання за призначенням. Під час проведення масових заходів територію Марійського духовного центру цілодобово патрулювали працівники ДСНС, озброєні первинними засобами пожежогасіння. Адже велику пожежну небезпеку на прощі встановили використання відкритого вогню. У ніч з 18 на 19 липня багатотисячна колона прочан із запаленими свічками прямувала хресною дорогою, а за великого скупчення людей існувала загроза займання їх одягу, дерев та кущів на узбіччі. Та, на щастя, прикрих випадків не трапилось. Наша передача добігає завершення. Наостанок хочу побажати вам сонячних днів, хорошого настрою та мирного неба.